Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я бувало думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старіші відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак. Доводилося інколи й брехати. Я надто горда, вперта як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук. А ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку, або тікай щодуху, поки ми ще не з'їли пудасолі, і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх єдино поєднати? Повір мені на слові, тобі не вдасться бурю покохати.